Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Нормастрес. Нормастрес. Тримай стрес під контролем. Склад Європейської комісії переобирають раз на 5 років. Першим Європарламент призначив президента, а точніше переобрав на цю посаду німкеню Урсулу фон дер Ляєн. Це вперше в історії Єврокомісії. Тепер керівниця представила на розгляд Європарламенту свою майбутню команду. Розподіл портфелів тривав з середини серпня аж до цього вівторка. Затримка сталася через політичні перипетії у Словенії. Там ніяк не могли погодити кандидатуру свого представника. Труднощі також виникли із формуванням гендерно збалансованого складу, як того прагнула фон дер Ляєн. Врешті співвідношення вийшло 60-40 на користь чоловіків. Четверо з шести виконавчих президентів – жінки. По-перше, йдеться про зміцнення нашого технологічного суверенітету, безпеки та демократії. Для цього ми хочемо створити конкурентно спроможну, декарбонізовану та циклічну економіку зі справедливим переходом для всіх. Ми зможемо досягти цього лише тоді, коли розробимо сміливу промислову стратегію, в основі якої будуть інновації та інвестиції. Тому певною мірою справа не в тому, щоб зберегти старе, а в тому, щоб через інновації та інвестиції справді прийняти нове. Головні виклики для наступного складу комісії – кліматичні зміни, перехід на зелену економіку, війна в Україні та зростання впливу Китаю. Саме це, каже фон дер Ляєн, вплинуло на вибір кандидатів. У списку 26 прізвищ. Деякі з них тісно співпрацюватимуть з Україною. Естонка Кая Калас – кандидатка на посаду Верховного представника ЄС з питань зовнішніх справ. Вона очолить дипломатичну службу Євросоюзу, а також буде одним із віце-президентів. Політикиня займає жорстку позицію щодо Росії та активно підтримує Україну. Литовець Андрюс Кубілюс претендує на посаду єврокомісара з питань оборони і космосу. Це новий портфель у складі Єврокомісії. Його власник відповідатиме за зміцнення оборони ЄС. Кубілюс виступає за збільшення військової допомоги Україні, підтримує приєднання до ЄС та НАТО. Марта Коз зі Словенії може стати єврокомісаром з питань розширення. Вона працюватиме над підтримкою України та продовженням роботи з відновлення. Видання «Політіко» пише, що Коз загалом підтримує Україну, але раніше робила заяви в примирливому тоні відносно Росії. П'єтр Серафін з Польщі отримав від президентки портфель єврокомісара з питань бюджету. Він готуватиме наступний семирічний план фінансування ЄС. Частина коштів з європейської скарбниці йде на допомогу Україні. Усі кандидати повинні пройти опитування на комітетських слуханнях у Європарламенті, а після цього депутати голосуватимуть за або проти цього складу. Єврокомісія – одна з головних європейських інституцій і несе виконавчу функцію. Дуже приблизно її можна порівняти з урядом у державному устрої. Єврокомісія наглядає за дотриманням законодавства, може покарати певну країну за порушення принципів ЄС та вирішує суперечки між державами. Крім того, вона ініціює законодавчі зміни і стежить за їх впровадженням. Новий склад комісії має запрацювати з 1 листопада. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейський бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.